У Львові арештували киянина, який під час кінозйомок зарізав людину. Трагедія сталася ще 31 жовтня, близько 4:20 ночі. Тоді між працівником знімальної групи з Києва та місцевим перехожим сталася суперечка, під час якої 35-річний киянин завдав 29-річному львів'янину ножове поранення. Дії чоловіка кваліфікували як умисне вбивство. Як стало відомо, на момент вчинення злочину він перебував у стані алкогольного сп'яніння. За скоєння підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк до 15 років.